Скрипникова. Нова вокалістка у нас з'явилася. Зліта. І на цьому фестивалі якби перший раз вчиниться будемо виступати. Разом. В новому складі. І з новими речами. Ми на Древомір абсолютно новий весь список пісень. І композиції. Ні, які інші? То саме. О, як було, так і осталось. Такі нові композиції. Зроблені по принципу миттєвого створення. У нас такі принципи нові. Раптом лишилося. Так. Можна сказати, на природі, з природою, природньо. Конкретніше на Сокалах познайомилася саме з групою Олово, з солістом і з натхненням групи Олово колісником. От і так якось заспівали і досі спинитися не можу. Взагалі знаєш, що вони були дуже проти жіночого втручання в чоловічий колектив, але якось так сталося, що саме я змогла. Я сподіваюся, що буде хороший звук, тому що вже стикалася з поганим звуком. Це жахливо. І думаю, що якщо буде хороший звук, то буде чим здивувати. Понад 50 тисяч тираж номера, понад 170 тисяч читачів щотижня. Хочеш дізнатися більше? Читай улюблену газету «Чернівчан».